Турнір присвячений Міжнародному дню студентського спорту. Традиційні обласні змагання з волейболу проходять щороку. У фіналі цього разу зустрілися 4 команди. Згодом за кубок змагалися волейболісти з Вишів Дніпра та Кам'янського. У першій грі перемогла дніпровська команда. Гра була дуже такою цікавою, насиченою. До кінця не могли зрозуміти, хто буде переможцем. Тобто, то, що ми хотіли перемогти, вони дуже хотіли перемогти, але переміг поки що сильніший. Фінал тривав кілька годин. Лідера визначило останнє зіткнення команд. Переможцем стала збірна Дніпровської політехніки. Гравці ж з Кам'янського кажуть, програш – це ще одна мотивація. Результатами я не задоволений. Треба працювати, працювати все більше і більше. Не буду скривати, ми програли, тому будемо тренуватися і в наступному році будемо брати реванш. У керівництві Дніпровської політехніки кажуть, студентів до подібних змагань залучають щороку. Все, аби згуртувати своїх вихованців. Ще більш актуальними, додають, такі чемпіонати стали з початком повномасштабної. Надзвичайно важливим відновити студентський спорт, залучати студентів до здорового способу життя і, відповідно, залучати і допомагати їм берегти своє здоров'я. Студенти Дніпровської політехніки чемпіонами стають другий рік поспіль. У традиційних змаганнях, кажуть, участь братимуть і надалі. Катерина Нічик та Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.